На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Вони впродовж тижня збирали цікаві теми і у своїх сюжетах розповідали про них вам, нашим глядачам. Сьогодні, серед іншого, розповім про апартаменти для біженців, про черговий суд над очільницею Шацького Нацпарку, про збільшення смертей на воді, про городину на ринках Луцька і лавандове море. У студії Роман Вербич. Вітаю. І розпочнемо з історичної події, яка сталася у Ковелі. У місті залізничників після тривалої реконструкції відкрили повноцінну спортивну арену. На відкриття нової спортивної локації прийшли сотні ковальчан та гостей міста, адже перші матчі зіграли ковальські, волинські та українські зірки футболу. Як це було, дивіться у сюжеті. Головна спортивна арена Коваля отримала друге життя. 1 липня тут офіційно відкрили спортивне ядро, що є частиною комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських». У минулому цей стадіон мав назву «Локомотив». Крутий стадіон. Тепер місто залізничників знову зможе проводити тут масштабні події – футбольні матчі та всеукраїнські і міжнародні легкоатлетичні змагання. У нас є дуже багато дітей, це наше підростаюче покоління. Дай Бог, щоб вони всі росли, розвивалися і тут грали. Ну куди таке місто, місто футбольне насправді на Волині, щоб без стадіону, без такого стадіону нікуди. Дуже гарний стадіон, дуже багато вкладено праці, видно, що все зроблено з душею. Діти наші майбутні, потрібно, щоб вони займалися, щоб вони працювали. А Коваль завжди був, і є футбольний, і спортивний. Він був, є і буде, і все буде добре. На новенький стадіон прийшли сотні ковальчан та гостей міста. Найбільше радості було, звісно, в очах юних спортсменів, які тренуються на інших, але доволі якісних футбольних полях Коваля, яких у місті чимало. Саме юні спортсмени, коли виростуть і досягнуть майстерності, мають стати тією професійною командою, яка у подальшому гратиме на цьому полі. А тим часом юні футболісти мали змогу побачити своїх кумирів. Бо зіграти на новій арені приїхали Андрій Воробей, Артем Федецький, Євген Селезнєв та багато інших відомих футболістів. Колись стадіон «Локомотив» був легендарним місцем для Коваля. Свого часу він став другим стадіоном в області та приймав чимало ігор чемпіонату України і не тільки. Втім, у 90-х арена занепала та перетворилася з місця, де грають у спорт мільйонів, на захаращену територію зі сміттям. Ковальський міський голова Ігор Чайка пригадує, як у 2004 році, будучи журналістом, готував матеріал про те, до чого довели найкращу спортивну арену Коваля. Я тоді не міг і мріяти, що на те, аби його відновити, піде майже 20 років, і що, власне, я сам буду причетний якось до цієї події. Тож реконструкцію цієї спортивної локації чекали з нетерпінням. Цей спортивне ядро стало завершальним етапом реконструкції, і ми маємо повноцінний об'єкт, який слугуватиме нашій молоді, нашим людям, нашим спортсменам. І я гадаю, що буде один з найкращих в області. Пригадує старий стадіон і заслужений тренер України, у минулому головний тренер та президент Луцької Волині Віталій Кварцяний. Каже, із цим місцем особливі спогади. Який вигляд воно має тепер, його дуже тішить. Бачите, за цей час теж не спали люди, ковальські активісти, керівники зробили. Я знаю, що за кошти грандерські кошти, за кошти міста. Ну, це добре, що громада зібрала, зробила таку, зараз дивлюсь, чудова споруда, прекрасне поле, ще похожу по ньому, бо моральне задоволення хочу отримати. Будівництво комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Рушинських» відбувалося на базі приміщень стадіону «Локомотив». І проходило, як розповіли в Ковальській міській раді, в три етапи. На першу чергу, власне, зведення центру, Коваль 5 років тому отримав фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва ЄС та Ковальської міської ради. На другу, благоустрій та прокладання усіх необхідних мереж були спрямовані власні кошти міста. На третю чергу, тобто будівництво спортивного ядра, держава виділила 20 мільйонів, а 4 мільйони додали з бюджету громади. Основні роботи з будівництва спортивного ядра були завершені до кінця 2021 року. У 2022-му проєкт був заморожений, а вже в цьому році добудували дренажну систему і нанесли розмітку. Завдяки транскордонним проєктам, грошей від Євросоюзу, це близько 40 мільйонів,
Завдяки субвенції державній, яку ми отримали в 2021 році, 20 мільйонів, ми все ж таки змогли це все діло добудувати. З трьох проєктів таких великих об'єднати в один. У Ковельській міській раді кажуть, що неабияк вдячні всім, хто свого часу ризикнув розпочати таку грандіозну реконструкцію та добився фінансування. Адже тепер увесь комплекс перебуває в повному розпорядженні ковельчан. Разом з тим тут може займатися практично весь Ковель. І для бігу, і для інших спортивних якихось заходів цей стадіон буде постійно відкритий. На території багатофункціонального комплексу проводитимуть змагання, фестивалі, спортивні та мистецькі свята, міжнародні зустрічі. Тут буде повнорозмірне футбольне поле, зроблене по всім стандартам, з автоматичним поливом, з відповідним дренажем. Буде легкоатлетичне ядро, яке теж включає всі необхідні дисципліни, які тільки можуть бути. Ну а перший матч на новому стадіоні зіграли збірна Коваля та Волині з національною збірною ветеранів. Благодійна гра завершилася з рахунком 5-3 на користь гостей. Під час гри та благодійного аукціону для Збройних сил України зібрали понад 53 тисячі гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У наступному сюжеті ми розкажемо вам одну із тисяч історій повномасштабної війни. Вже понад рік у маленькому волинському селі живе юнак із Маріуполя. Антону вдалося виїхати, коли його місто вже було в котлі. Про нелюдські умови в Маріуполі і про бабусю, з якою сам маріуполець відмовляється спілкуватися, поки Україна не переможе, дивіться далі. Це було 28 лютого, вже був котел. Із рідного Маріуполя Антон тікав наче з пекла. У лютому минулого року його місто накрила безперервна повітряна тривога. Росія спрямувала на Донецьке місто абсолютно всю свою вбивчу зброю. Гучно були чутно прильоти, вже не було ні світла, вода ледве текла, ну газ ще був. Єдиний варіант вижити – втекти. Тоді, розказує, відкритим був лише один напрямок – на Запоріжжя, а звідти – у Черкаську область. Там пожили дві доби і далі вже поїхали на захід України. І там, поки це якась ще черга була, що ми в три доби добиралися Черкас до Волинської області. Із березня минулого року хлопець живе у Волинському селі. Його іще 60 переселенців із різних областей України прихистила релігійна організація. Чи повернеться Антон колись у Маріуполь, каже, не знає. Там вже немає майже комунікацій ніяких. А те, що зробили росіянам, там не знаєш, що воно залишиться після того, після їх уходу. Попри те, що в місті зруйновано 90% інфраструктури, понад 63 тисячі будинків, його багатоповерхівка ніби встояла. На моє здивування, що моя домівка там ще стоїть, дивіться, поверхівка, хоча по колу майже немає. Деякі взагалі зруйновані з 9-го по 1-й, у деяких немає верхніх поверхів. Та люди в Маріуполі є. Аби вижити, каже, вони змушені були робити російські паспорти. Із таким нині живе й бабуся Антона. Їй, гадає хлопець, питання громадянства було непринциповим. Я буду з нею підтримувати зв'язок, коли повернеться в Україну, і вона знов перевзується. Якщо їй зручно казати, що вона там за Росію на цей воєнний час, то нехай, аби вижила. Батьки хлопця після декількох місяців життя на Волині виїхали за кордон. Лишатися тут не планує й Антон. Каже, хоче жити і працювати у великому українському місті. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І ще про ВПО на Волині, зокрема, про умови для них. Триразове харчування, пральна кімната, кухня для перекусів і фонтан – для настрою. Такі умови створили для переселенців у селі Заозерне неподалік Світязя. З початку повномасштабної війни там проживали 120 людей. Нині ж лишилося наполовину менше. Про умови в будинку, який за рік і 4 місяці почув 120 історій Великої війни, дивіться далі. Величезне двоповерхове приміщення у селі Заозерне неподалік Світязя. Раніше тут організовували християнські табори, а з 24 лютого минулого року кімнати і все, що в них є, віддали переселенцям. Тут прямо як готель, розкіш.
Щоб обійти будинок, який став домом для переселенців, мені знадобилося більше години. Спочатку повномасштабної війни тут проживало 120 переселенців, нині трохи більше 60. Залишились люди з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини. По кожній кімнаті у нас тут душева, вода гаряча постійна, світло, все є. Кормлять три рази безкоштовно, так що живемо хорошо. Величезна їдальня розташована на першому поверсі. Тут безліч столів та кухня за стінкою. На кухні, виходить, якби є ж працівники місцеві, які працюють, а ці, ну, вимушено переміщені особи там допомагають, наприклад, столи накривати, картоплі почистити. Харчування, проживання тут практично безкоштовне. Єдине, щомісяця за можливості в людей просять пожертвувати невелику суму. Як розповіла нам одна з переселенок, це близько 2000 гривень. Щоб покривали всі там затрати, які ми там затрачаємо для їхнього проживання. Загалом у будинку приблизно 20 кімнат, 6 великих, які вміщають 10 ліжок і 14 кімнат на 3-4 людини. Так, може, не все нове, але воно якби в гарному стані, скажімо. Це кімната, в якій в перші дні повномасштабної війни жили 10 людей. Тут двоповерхові ліжка. Тут і ліжка, ліжки з матрасом. Дзеркало, шафи і санвузол. Є на поверсі також дитяча. 6-7 дітей. Угу. Дітей. Це до 18. Немовлят таких малюнких? Є один біля 3 років. Поруч пральня. В кімнаті 4 машинки для прання та декілька для сушіння. Працює кімната щодня, окрім неділі. Ті відповідальна людина, яка, ну, скажімо так, відкрита для всіх, ну, це буде, скажімо так, мусить бути якийсь порядок і якась відповідальна людина, яка буде дивитися за цим. А ця величезна зала для пізнання Бога. Приміщення для переселенців надав обласний благодійний фонд «Переображення», який співпрацює з церквою «Фіміам». Тож для мешканців влаштовують християнські уроки. Бога узнали тут дуже хорошо, вивчаємо ж Біблію і зібрання. Павло Григорійович нам привозить кожне воскресіння гостей з інших городів, там, з Луцька, Шацька, з Любомеля. Нам розказують о своєму житті. Зібрання тут влаштовують 3 рази на тиждень. Андрій Марчук каже, переселенців, які б відмовились сюди ходити, не було і немає. Є атеїсти, так скажемо, але 1-2. Але в основному люди, вони все рівно відчувають, що там без Бога нічого цього там не сталося. У цій залі переселенці можуть розказати або ж написати про те, що болить. Як колись в єврейському там народі, ну і зараз є стіна плачу, до якого там євреї підходять та моляться, ну і в нас, так скажемо, своєрідна. Поруч імпровізованої стіни плачу є й стіна подяки. Вона, до слова, зібрала трохи більше листівок, ніж та, що поруч. Що тут проживають, що Бог там допоміг виїхати, що Бог захищає. Взимку будинок опалювали 2 твердопаливні котли. Вони не припиняють працювати і влітку, аби в приміщенні була гаряча вода. Що ж до коштів, за які тут отримують більш ніж 60 людей, то... В основному це благодійні та організації, спонсори такі за кордону. Там директор Павло там Григорович Миронюк їздив і в Сполучені Штати шукав, щоб хтось міг там допомагати. Церкви допомагають. Дбають тут і про дозвілля переселенців. Возять на екскурсії до озера, а в дворі будинку нещодавно встановили фонтан, мовляв, для настрою. У вдячність за доброту благодійників переселенці допомагають поратись на території. Зробили такі, як сфери діяльності по території. І то, що чергові є прибиральники, є ті, хто допомагають готувати, є ті, хто доглядають старих.
Треба сказати, що на території побудували і продовжують будувати невеличкі будинки для тих, кому повертатися вже нікуди. У цих сімейних будинках зможуть жити люди, які вирішать лишитись на Волині. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Тим часом на Шатщині ніяк не зрушить з мертвої точки суд над скандальною очільницею Шацького національного парку і її спільниками. Четвертий раз судове засідання перенесли. Якщо перші три рази суд не міг початися через чиюсь відсутність, то останнє не відбулося якраз через появу нової людини. У Хрестецької раптом з'явився новий захисник, який одразу заявив, що клопотатиме про заміну судді. Хто найняв нового адвоката для Марії Хрестецької і чим йому не вгодив головуючий судового засідання, дивіться далі. Суд у справі скандальної очільниці Шацького національного парку Марії Хрестецької вкотре не відбувся. Нагадаємо, чиновницю звинувачують у заволодінні понад мільйоном гривень державних коштів. Обвинувачення висунули Марії Хрестецькій і ще п'ятьом працівникам нацпарку. Обвинувачені всі. На думку слідства, вони організували злочинну групу. Хрестецька разом зі спільниками оформила на роботу шістьох фіктивних працівників і забирала їхню зарплату. Так вона збагатилась приблизно на мільйон гривень. Причина проекту робочі передбачена частина друга статті 90, частина 5 статті 91, частина 2 статті 209, частина 4 статті 358, частина 3 статті 28, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу. Що цікаво, дату підготовчого судового засідання призначають вже в четверте. Проте щоразу засідання переносять. На перше не з'явилися самі обвинувачені. Ось що казала Хрестецька на одному з попередніх засідань. Нас не повідомляли про те, що буде засідання. І наскільки мені відомо, то адвокат повідомляв суд. Мене особисто не повідомляв суд про те, що буде засідання. На друге не прийшов захисник Хрестецької. Третє ж перенесли через відсутність уже судді. Той нібито був на навчанні. На четверте знайшовся інший аргумент, аби суд знову не відбувся. Нібито перед самим засіданням до справи долучився новий захисник – адвокат Володимир Чеботарьов. На саме засідання він не з'явився. Проте телефоном повідомив іншому захиснику, що буде ініціювати відвід судді Сергія Матвійчука. Мовляв, мав стосунки із його родичами, а відтак у засіданні може виникнути конфлікт інтересів. Поява нового адвоката, який має стосунки із родичами судді, припускаємо, ще один спосіб затягнути справу. Які ж стосунки новий адвокат Хрестецької мав чи має із родичами судді, і чи не навмисно часом найняли саме його, ми запитали безпосередньо Володимира Чеботарьова. Утім, на жодне питання відповіді не отримали. Я на даний час лише вступив у справу, вивчаю матеріали справи. На даний час будь-які коментарі говорити я не можу, справу ще саму не вивчив. Але вже є мова про те, що будете ініціювати відвід? Залучити до справи нового адвоката підозрювані чи їх захисники, пояснив Володимир Чеботарьов, можуть у будь-який момент. Мовляв, це не заборонено законом. Виявлення особи, так, або група адвокатів, які здійснює захист, має право залучати інших адвокатів. То в даному випадку це було рішення адвокатів, групи адвокатів чи пані Хрестецької? Змінювати чи долучати до справи нових адвокатів посеред судових процесів, кажуть в прокуратурі, і дійсно законно. Щодо вимоги замінити суддю, який ініціював захисник Хрестецької Чеботарьов, то прокурор не має на це впливу. Фінальне рішення прийматиме суд. Зараз уже, як всім відомо, триває судовий розгляд справи, і прокурори роблять все можливе для того, аби діям обвинуваченої було надано належну правову оцінку. А поки в четвертому засіданні в справі скандальної Марії Хрестецької та її спільників суд оголосив перерву, щоб розглянути заяву захисників Хрестецької про відвід судді і призначення нового. Анастасія Качина, Василь Марещук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Хоч стовпчики термометрів у перші дні липня показували ледь не 30 градусів, у дворах луцьких багатоквартирних будинків, не покладаючи рук, працювали майстри. Подвір'я містян вкладають бруківкою, облаштовують там місця для паркувань, майданчики для смітників та встановлюють якісне освітлення. У яких дворах нині працюють майстри і скільки загалом запланували відремонтувати до кінця року, дивіться у сюжеті. Двір не ремонтувався років, мабуть, 20. Щоправда, не 20, а цілих 50 років не бачили ремонту двори 5 будинків на проспекті Відродження в Луцьку. Не асфальту, нічого. Не асфальтом, а бруківкою. Цьогоріч почали вмощувати близько 20 дворів луцьких багатоквартирних будинків. На особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному, такий, який не дозволяє мешканцям нормально ними користуватися, важко пройти, тому що зруйноване покриття. Уже найближчим часом своїми подвір'ями зможуть пишатися мешканці вулиць Стрілецької 8, Космонавтів 4, Наливейка 6, 6А, 8, 8А, Ветеранів 1 та 3. Повністю змінюють свій вигляд двори на проспекті Відродження 26, 26А, 28, 28А, 30 та вулиці Писаревського 4. Тут ями були, асфальт поганий, взагалі дуже поганий двір. Із 8:30 майже до 18 години майстри працюють над поточними, а подекуди й капітальними ремонтами дворів. Бруківка, перебрик, бордюри, геть все, освітлення, все тут входить в перелік. Назавжди вирішиться проблема тепер із підтопленням подвір'я на проспекті Президента Грушевського, 22. Ремонту тут, розказують мешканці, не бачили років 70. Через розбитий асфальт під час опадів двір постійно тонув у воді. Тож питання його ремонту на часі було давно. Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такі вид робіт. А цього року активно дуже працюємо. У міськраді запланували цьогоріч відремонтувати понад 30 прибудинкових територій в Луцьку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У спеку люди, які годиться, не тільки працюють, а й відпочивають, зокрема, на воді. У зв'язку з цим на Волині смертей на воді стає все більше. Тільки за офіційною інформацією, з початку літа у річках та озерах області втопилися вже 6 людей. До кожного, хто купається, рятувальника не приставиш. Розводять руками в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тож наголошують головне – здоровий глузд і самоконтроль. Саме про це й говорили всім, хто прийшов позасмагати на пляж Теремнівського ставка у Луцьку. Що розповідали та чому навчили людей, бачила наша знімальна група. Далеко не запливайте. Якщо ви відчуваєте по своєму фізичному стані, що щось не так, то краще ви в воду не лізьте. Полізати в воду може також трапитись. Слідкуйте один за одним. Якщо ви бачите, що ваш друг якийсь себе поводиться не так в воді, тобто бачите якісь дивні рухи, як будто йому вже щось важко, кличте на допомогу. Так, інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій Владислав проводить інструктаж відпочивальникам на Теремнівському ставку. Розповідає, плавати потрібно тільки у відведених для цього місцях, де є рятувальні пости. Ну, от 15 місць визначено, і там діє 15 рятувальних постів. Тобто, якщо місце офіційно визначене, воно відповідно має бути і облаштоване. Там повинен бути рятувальний пост, відповідні стенди, знаки. Ну, акваторія повинна бути очищена. От ви бачите, тут межі пляжу визначені відповідними табличками. Спочатку відкриття купального сезону на Волині втопилося 6 людей. За статистикою, найчастіше гинуть чоловіки віком від 25 до 40 років. Основна причина загибелі людей на водоймах – це те, що люди або купаються в нетверезому стані, або купаються у невідведених, непризначених, необлаштованих для цього місцях. Відпочивальники запевняють, що з правилами поведінки на воді знайомі з маличку. Але бачать, що не всі їх дотримуються, тому вже й самим доводилось бути у ролі рятувальника. Це було того літа, я була в Польщі тоді, мене подруга раз тоді пригнула з... Там, виходить, був мостик, вона з нього пригнула, а вона, вона вміла плавати, але там було настільки глибоко, що мені прийшлося їй трохи допомогти, щоб допливти до ступеньок, щоб достати її, то я їй допомогла в цьому випадку. Сама вона, сказала, що ні, я більше так в воду не полізу. Вона сказала, або зі мною, або з батьками. Люди не часто запливають за буйки, розповідають рятувальники.
Вони постійно моніторять ситуацію на воді. Якщо бачать недотримання правил, одразу пливуть до порушника. Відплив трохи від берега і повертався, йому стало погано, він встиг крикнути, що в нього спас легень, з легенями, що якраз патрулював наш старший зміни Марк, побачив цю ситуацію, підплив до нього, підійшли рятувальники, допомогли, надали допомогу. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Навіть здорова, фізично підготовлена людина повинна дотримуватись правил купання. Особлива увага дітям. Їх зазвичай на пляжах чи не найбільше. Та й плавати і контролювати власну безпеку вони можуть не завжди. Втім, серед співрозмовників нашої знімальної групи таких не трапилося. Ну, можу там пропливти трохи. Ну, я далеко не заходжу просто. Ми знаємо, ми далеко ніколи не заходимо, бо ми розуміємо, що ми своє життя можемо втратити. І це дуже погано буде, якщо ми потонемо. Ми далеко не заходимо ніколи. Нагляд батьків – одне з важливих правил під час купання. Саме через їх неуважність часто трапляються трагедії. Олександра зізнається, що донька плавати вміє, але все ж сама ніколи у воду не йде. Пускаєте ви її саму в воду? Ні. Ще маленька. Тільки зі мною купається, саму не відпускаємо. Загалом за 2022 рік на Волині трапилося 48 випадків загибелі людей на водоймах. А тільки за минулі вихідні цей список поповнився ще трьома жертвами. Один з них – це 18-річний юнак, тіло якого дістали з водойми на Ковальщині сьогодні вранці. Анна Кравчук, Василь Морощук, 12 канал. Більше 500 кілометрів за досвідом до Луцька. Обласний центр відвідали представники громад Чернігівської області, аби і на роботу подивитися, і самим повчитися у Луцькому центрі надання адміністративних послуг. Гості кажуть, давно чули, що Луцький ЦНАП – один з найкрутіших в Україні, а тепер переконалися у цьому на власні очі. Враженнями чернігівчани поділилися із нашою знімальною групою. Представники громад Чернігівської області прибули з навчальним візитом до Луцька, аби перейняти досвід роботи з цифровими технологіями у сфері управління містом. Навчальний візит, тобто громади покликані навчитися, зрозуміти, який досвід є, і за потреби запровадити його в себе. У нас 6 областей, в тому числі Волині і Чернігів. І, власне, відбуваються такі от обмінні візити. Луцький центр надання адмінпослуг – один з перших в Україні. Працює більше 10 років. Тут успішно втілили принцип єдиного вікна, звівши до мінімуму контакт громадянина з чиновником. Відтоді сюди йдуть і за реєстрацією місця проживання, і за оформленням соціальних допомог, і за десятками інших послуг, довідок і консультацій. Переймати успішний досвід роботи ЦНАПу у Луцьк приїжджала не одна делегація українських міст і сіл. Місто Луцьк – це громада, яка в якій ідеально поєднані дві умови успішності будь-якого проєкту. Це, по-перше, команда професіоналів, тобто тут є люди, які не просто знають, що таке цифровізація, що такі цифрові проєкти, їх впровадження, вони тим хворіють, вони вболівають за те, щоб воно було впроваджено у місті. І другий фактор – це політична воля, тобто керівництво міста, яке підтримує ці проекти. Хочеться, щоб ця наша зустріч, ця сьогодні розмова, навчання, щоб воно десь було взаємозбагачене таким загальним. Можливо, ви щось десь підкоректуєте наші якісь скати, сказати, що у вас ліпше, що от ви можете це по-іншому запропонувати. Ми теж готові це прийняти до уваги, проаналізувати і потім прийняти відповідні рішення. Чернігівська делегація вже побувала у ЦНАПі з ознайомчою екскурсією. Побачили, як організована робота, як працює персонал. Діляться враженнями. Стільки сервісів, стільки платформ, просто в захопленні. У нас їх на сьогодні значно менше. Все-таки видно, наскільки тут приділяється велика увага. А коли приходиш в ЦНАП, маса людей і стільки послуг надається. І коли кажеться про ті об'єми, які там надаються. Тобто все дуже цікаво і хочеться цьому вчитися. Дуже дякуємо за можливість і надіємося, що ми ваше місто подивимося сьогодні, полюбимо, будемо вас приїздити не тільки на навчання, а просто в гості. Цифровізація всіх публічних послуг, вона є важливою. І досвід колег з Луцької громади є класний, який треба вивчати.
Заодно гості охоче розповідають і про саме місто, в яке приїхали. Ну, мені здається, що він такий споріднений до Львова своїм зовнішнім виглядом, цими доріжками, ось такими вуличками, старим містом. Такий затишний, тихий. І як у нас от всі помітили, що він неспішний, такий спокійний. Нове місто змінюється, місто трансформується, тут приємно, класні люди, тому тільки найкращі враження. Візит відбувається в рамках швейцарсько-української програми, яка реалізується в Україні з 2015 року та фінансується урядом Швейцарії. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Петрушка по 5, а картоплю можна знайти навіть по 15. У Луцьку на ринках з'явилася свіжа домашня городина. Продають і зелень, і цибулю, і часник, і кабачки, і, звісно ж, молоду картоплю. Відвідувачі базарів кажуть, що особливо цінують те, що люди виростили на власному городі, а не перекупили в оптовиків. Що по чому на базарі, дізнавалася наша знімальна група. Хліб по 5, петрушка по 5, рукола теж по 5. Картопля, огірки, зелень, цибуля, часник. Все це вже можна знайти на ринках Луцька. Все, що продає Галина, вирощує у себе на городі. Часник, цибулю, а ще і смородину, і вишню. Каже, дітям і внукам пороздавала, а те, що лишається, возить на ринок. Робить так вже 10 років поспіль. На запитання, чи можна прожити за гроші, виручені від продажу своєї городини, відповідає – не завжди. Якщо близько біля міста і кожен день бути на базарі, то можна. Але якщо їздити рідко і далеко від міста, то ні. А далеко десь гроші? Далеко, 50 кілометрів. Но до пенсії все одно щось є, трошки. На пенсію не поживеш. Галина не єдина, хто їздить на ринок здалеку. Таких тут багато. Адже в Луцьку і покупців більше, і ціну можна поставити вищу. Найчастіше приїздять торгувати не щодня, а раз чи два на тиждень, коли врожаю більше зберуть. Далеко десь вирощують? Так, від Берестечко, Слобачівка. Це скільки кілометрів? 75. Ого, і це кожен ранок стоїть? Ні, не кожен, а раз на тиждень. Картоплю ми бачили і по 15, і по 35 гривень за кілограм. Чим крупніша, тим дорожча. Покупці ж кажуть, ціни нормальні, зважаючи, що все навколо дорожчає. Але попри це, завжди шукають, де дешевше. Ну, ви знаєте, можна різні знайти. От огірочки від 40 до 25, ну тут я знайшла найдешевше. Угу. Бо по 20 там є, то якісь вони трошечки. Тримайте, ну. Ага, там 5 гривень. Так. Трошки не такі. Помідори також, ви знаєте, різні ціни, я навіть не думала. Ви ще недавно були по 79, по 80. А це, дивлюся, за 40 і за 45 можна взяти. Нормально. Порівняно з супермаркетами. А де більше берете, в супермаркетах чи на базарі? Пополам, якщо фрукти і овочі на базарі. Ольга вперше приїхала на ринок продавати свої огірки. Підживлюють тільки органічними добривами. Так як цього року врожай більший, вирішили приїхати на ринок. Ну, теплиця трошки велика. Ну, десь по 40 кілограм, так, зараз збираємо. Це органічні, без хімії, для діток можна давати. Чимось не оброблені нічим. Не оброблені. Це ми самі споживаємо, ну, більший врожай, і ми вже так ще людям продаємо. Коли на ринок, а коли і в супермаркет. Люди кажуть, бережуть свій час. А от на базарі шукають саме домашнє. Бо, мовляв, і свіже, і без хімікатів. Біля мене маркет. Я як не хочеться йти, то йду в магазин. А як хочеться йти на базар, між люди, то йду на базар. Угу. Такі ну, а де ціни зараз, що по цінам будуть? Де дешевше, де дорожче? Одинаково. Часом на базарі дорожче, в магазині дешевше, а часом навпаки. Не знаю, я люблю на базарі купляти. Угу. 12. Літом все на базарі краще, свіжіше, домашнього більше. Дехто нам зізнався, що на ринок йде із соціальною метою. На базарі. А чого на базарі? Ну, підтримати наших людей. Домашня городина – це не тільки про продукти харчування. Для декого це чи не єдиний спосіб заробити копійку, аби хоч якось втриматися на плаву. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вироби цієї ковальчанки стали відомими не лише на Волині та в Україні, а й за кордоном. Майстриня Інна Чонка створює найрізноманітніші речі із соломи. Займатися соломоплетінням жінка почала ще в юності, а нині стала справжньою професіоналкою у цій сфері. Яка титанічна праця ховається за красивими виробами та які мрії у майстрині – дивіться далі. Понад 20 років досвіду та колекція унікальних солом'яних виробів. Ковальчанка Інна Чонка відома не лише в Україні, а й далеко за її межами. Творіння майстрині з жита та соломи підкорили серця багатьох. Починаючи із іграшок та ляльок і завершуючи дідухами та вінками. Останнє зараз, каже, у тренді. Як вінків плетених, це де повністю вінок сплетений з деталей, так і вінків з колосків. І також поєднання колосок з плетеними деталями, тому що вінки використовують для виставок, для виступів. Дуже зараз стало популярно різні етнофотосесії, також просто до доповнення свого образу, до вишитої сорочки. У такому вінку на вас точно звернуть увагу, каже майстриня. Це красиво, стильно та автентично. Щоби досягнути цього ефекту вау, жінка багато працює. Це не лише власне плетіння, а й збір матеріалу для виробів. Менше часу йде на якісь там побутові речі, тому що весь час і сили вкладаються в заготівлю матеріалу. Щоб щось в житті досягнути, потрібно над цим працювати. Найважчий місяць – червень. Саме в цей час Інна заготовляє матеріал – жито та пшеницю. Ними вона засіває близько 10 соток городу. Увесь врожай самотужки жне серпом. В сукупності із переривами в тиждень я 80 годин я жала жито. Тому що зжати, потім його потрібно зв'язати. І вже тоді воно як висохне, тоді ми його ріжемо. Оце вже, оце готовий матеріал, з якого вже можна працювати. Його намочити і працювати. Важливо зрізати жито саме у червні, доки у колосках не з'явиться зерно. Якщо його не буде, це гарантія того, що у виробах не заведеться міля, колосок не почорніє і буде струнким. Отакі в мене всі приблизно рівненькі. Буквально 3-4 тижні. Встиг, значить встиг. Не встиг, значить немає з чого працювати. Якщо дотриматися усіх правил, то виріб прослужить довго і радуватиме око навіть через 10 і більше років. Цю ляльку Інна виготовила однією з перших, ще коли вчилася соломоплетінню. Вона не була складена десь в коробці, вона їздила по різних виставках і не одній. Зараз у майстрині готовими виробами та житом заставлений весь балкон. Це її маленький творчий куточок. Тут і дідухи, і новорічні прикраси, які замовили наперед. І ось такі незвичайні коралі. Одна з мрій Інни – власна майстерня. Можна було би там працювати і проводити якісь майстер-класи, зробити якусь міні-виставку, щоб роботи там, до прикладу, не були в коробках складені, а щоб в будь-який момент хтось міг би там приїхати і подивитися. А найбільшим бажанням ковальчанки є перемога України та повернення з фронту коханого чоловіка. Поки він захищає нашу батьківщину на передовій, Інна наближає перемогу своїм талантом. Вінки й інші вироби майстрині вже виставлялись на багатьох аукціонах в Україні та за кордоном. Зібрані гроші передали на потреби військових. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Волинян кличуть відвідати найбільше лавандове поле в області. Його вперше відкрили для відвідувачів організатори фестивалю «Волинська Голландія». Для відвідувачів підготували естетичні фотозони. Крім того, на території можна смачно поїсти, придбати смаколики та хендмейд. Додають атмосфери, жива музика та неймовірний запах квітів. Більше про цікавинки фестивалю та враження відвідувачів дивіться у нашому репортажі. У Волинській Голландії вперше відкрили для відвідувачів найбільше лавандове поле в області. На 2 гектарах серед стародавнього лісу висадили 27 тисяч кущів лаванди. Відвідувачі фестивалю кажуть, що перш за все їхали сюди, аби насолодитися красою та відчути неймовірний запах улюбленої квітки. Дуже атмосферно, дуже гарно.
ну як вам сказати, перший раз відвідуємо і дуже подобається. Одне із найкращих запахів, завжди користуюся освіжувачами повітря, парфуми так само, завжди використовую з лавандою. Співорганізаторка Волинської Голландії Тетяна Пашковська каже, що цього дня чекали 2 роки, адже лавандове поле заклали ще у 2021-му. Наша лавандочка підростала, ми ретельно з неї доглядали, підстригали, підживлювали. От, і вже цьогоріч можемо насолодитися такою красою. Трохи волога, трохи суха погода добре впливає на рослину, тож її пік цвітіння буде через 7-10 днів. Саме на цьому полі 2 сорти лавандину та 1 сорт класичної французької лаванди. Цікаво, що більшість полів Провансу засаджені саме лавандином. Лавандин взагалі сам по собі дуже відрізняється від лаванди. Тим, що, по-перше, сам кущ, він є набагато більший, цвіт досягає навіть вже в дорослому віці, навіть до метра може досягати у висоту. І сам цей цвіт, він такий іде колоском і дуже набитий. А у лаванди класичної вузьколисті квіточки ж розірвані на стеблі. І вона має більш такий компактний кущ і більш нижчий. Втім, усе це разом створює неймовірний ефект. У нас сьогодні випускний у хлопця, і от ми вирішили по дорозі заїхати, самі ми з міста Сарни. І от нам сподобалося, атмосфера дуже позитивна, подобається ця лаванда, запах такий. І бачимо, наша внучка теж подобається їй зривати квіточки, нюхати, дивитися. Так що дуже позитивні емоції, дуже подобається. Ми теж тут вперше, ми задоволені, дуже красиво. А сюди їхали за чим? З цікавістю. Було цікаво, що це, тому що дуже багато чули про Волинську Голландію. І ж нам було цікаво відвідати. Так що ми задоволені. За якимись емоціями такими, відмінними від буденності. Подивитись на красу, поспостерігати. Трошки відволіктись. Гості лавандового поля можуть не лише зробити красиві фото у квітах, а й розслабитися у різних зонах відпочинку та смачно поїсти. Готують на фестивалі смакуту одразу 5 волинських закладів. Вибір чималий – від равликів по-французьки до піци та бургерів. У нас тут івент такий цікавий, лавандове поле. Ми вирішили спробувати щось нове, тобто додали шаурму, проекспериментували, погралися зі смаками, проробили крила доволі смачні, які люди можуть скуштувати. Ковбаски, оце гриль-мікс у нас тут є. Ковбаски там з салатиком, колслов, з булочкою. Все доповнюється соусами, страви. Ну, таке от. Плануємо щось нове, пробуємо, граємося зі смаками. Чимало виробників на фестивалі створили продукцію із лавандою та її нотками. Серед величезного різнобар'я смаколиків – акацієво-лавандовий мед. Це еталон акацієвого меду, який саме ніжний, такий саме елітний мед рахується, і саме цим медом заливаються всі оці горішки, такі максимально хрумкі і які найбільше всі люблять. Тому от саме з такою продукцією ми сюди приїхали. Але також у нас є мед на розлив, тому ми можемо вам навіть і налити. Також виробники меду Леся та Андрій переконують, їхня бджолопродукція лікує та робить життя прекраснішим. Кожен продукт буде нести свою енергію. Бджола – це любов, бджола – це енергія, бджола – це життя. Дарма написано, не буде бджіл, не буде життя. Тому з любов'ю до меду, з любов'ю до життя, з любов'ю до нашої продукції і до всіх. Смакоти на фестивалі багацько, тож кожен може обрати продукцію за власними вподобаннями. Медове печиво дуже смачне, тематичне з лавандою на згадку про поле, домашня пастила без цукру, без меду, різні смаки, смачно на гостинець, перекуси і турецькі солодощі. Пастила, наприклад, від штучки 20 гривень за штучку і різні коробочки 70, 150, 200 гривень. Також є печиво різне 40-80 гривень, тобто кожен собі може придбати щось на згадку. І для реквізиту і собі або комусь у подарунок можна придбати сумочки ручної роботи, плетені із крафтового паперу. Міцне, цільне плетіння без клею, тільки суцільне плетіння. Розкажіть трішки про ціни, що по чому? Кошик для хліба невеличкий, кругленький, 270 гривень, 310, такі, наприклад, 350. Сумки є різні ціни, 1150, наприклад.
Ну а вартість квитків на лавандове поле – 100 гривень для дорослих, 50 – для дітей віком від 7 до 13 років, для дошкільнят вхід безкоштовний. Волинська Голландія, а нині Лавандія, знаходиться за 35 кілометрів від Луцька у селі Линівка. Потрапити туди можна у будь-який день липня з 10 до 19 години. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Таким побачили перший тиждень липня 2023-го журналісти 12 каналу. Дякую вам за увагу і, звично, сподіваюся, що тиждень прийдешній буде багатим не просто на інформаційні приводи, а насправді на добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі!